5 вересня голова Донецької обласної ради Андрій Федорук видав розпорядження щодо надання матеріальної допомоги громадянам. Цього місяця від облради мешканці Донеччини отримали 141 515 гривень. У тому числі матеріальну допомогу отримали і слов'янські чорнобильці. За поданням місцевої організації «Союз Чорнобиль Україна», управління праці та соціального захисту населення вже опрацювало розпорядження голови обласної ради. По представленню общественной организации чернобыльцев поданы списки информации на областной совет с целью оказания материальной помощи гражданам, которые пострадали вследствие чернобыльской катастрофы, и числа тех, которые получают пенсию в минимальном размере. С областного бюджета на эти цели выделены средства по 2000 гривен каждому человеку. У нас получат в городе 13 человек. Выплата будет произведена по месту получения пенсии инвалидам.